Справа номер 576. Доведіть, що значення виразу не залежить від значення змінних. Перше. X мінус 9 помножене на X плюс 9 мінус X плюс 19 помножене на X мінус 19. Застосуємо формули скороченого множення. Отримаємо X квадрат мінус 9 квадрат мінус 81 мінус, відкриваємо дужечку, знову застосовуємо формулу скороченого множення. Це в нас буде x квадрат мінус 19 в квадраті. Дорівнює, відкриємо дужечки, x квадрат мінус 81 плюс x квадрат мінус x квадрат плюс 19. Так, мінус x квадрат плюс 19 в квадраті. Дивіться, x квадрат та x квадрат скорочуються. І що в нас залишається? Мінус 81 плюс 19 в квадраті. Я навіть не буду рахувати 19 в квадраті. Дивіться, нам потрібно було довести, що значення виразу не залежить від значення змінної. Це значить, в нас немає ніякого члену, який містить множник х. Ми отримали просто число. А отже, ми довели, що цей вираз не залежить від значення змінної х. Номер 2. 2а мінус b помножене на 2а плюс b плюс b мінус c помножене на b плюс c плюс c мінус 2a помножене на c плюс 2a дорівнює. Використовуємо формулу скороченого множення. Це буде 4a квадрат мінус b квадрат плюс b квадрат мінус c квадрат плюс c квадрат мінус 2a в квадраті 4a в квадраті. Дорівнює. 4a квадрат та мінус 4a квадрат скорочує. B квадрат та b квадрат скорочує. C квадрат та c квадрат скорочує. Отримали 0. А отже, значення даного виразу не залежить від значення змінних a, b та c. Справа номер 577. Доведіть, що при будь-якому натуральному n значення виразу ділиться націло на 12. Дивіться, метод, який ми застосуємо, потрібно розкласти, подати цей вираз у вигляді многочлена, а потім знайти спільний множник, який би ділився націло на 12. Наприклад, 12 або 24 і так далі. Давайте перепишемо вираз. 7n плюс 8 помножене на 7n мінус 8 мінус 5n плюс 10 помножене на 5n мінус 10. Застосуємо формули скороченого множення. Це в нас буде 49n в квадраті мінус 8 в квадраті 64 мінус, відкриваємо дужечку, тут у нас буде 25 n квадрат мінус 10 в квадраті мінус 100. Дорівнює. 49 n в квадраті мінус 64 мінус 25 n в квадраті плюс 100. Дорівнює. 49 мінус 25 – це в нас буде 24 n в квадраті 100 мінус 48 – мінус 64, це в нас буде 36 плюс 36. А тепер дивіться, 24 та 36 діляться націло на 12. Винесемо кратне 12. У нас залишиться 2n в квадраті плюс 3. Отже, ми отримали множник 12. В цьому виразі n – натуральне число. А отже, весь вираз у нас буде ділитися націло на 12. Справа номер 578. Доведіть, що не існує такого натурального n, при якому вираз ділиться націло на 8. Давайте представимо цей вираз у вигляді многочлена. 4n плюс 3 помножене на 9n мінус 4 мінус
6n мінус 5 помножене на 6n плюс 5 мінус 3 помножене на n мінус 2. Дорівнює. Перший добуток не є добутком різниці та суми двох однакових виразів. А отже, застосовуємо правило Водограя. 4 на 9 – 36, n квадрат, 4 на 4 – 16, мінус 16n, плюс 27n та мінус 12. Ставимо мінус, відкриваємо дужечку. А ось добуток цих множником – це добуток різниці та суми, тобто застосовуємо формулу скороченого множення. Це буде 36n в квадраті мінус 25. Далі, мінус 3n та плюс 6. Дорівнює. Відкриваємо дужечки. 36n квадрат. Дивіться, мінус 16n плюс 27n. Це в нас буде 11n плюс 11n. Та мінус 3n, перепишемо. Далі, мінус 12, мінус 36n квадрат, плюс 25 та плюс 6. Мінус 3n я вже записала ось тут. Дорівнює. 36n квадрат та мінус 36n квадрат скорочується. У нас залишається 11n мінус 3n. Це в нас буде 8n. А тут маємо мінус 12 плюс 25. Це в нас буде плюс 13, плюс 13 плюс 6 буде плюс 19. Розкладемо 19 у вигляді 16, яке ділиться на 8, та плюс 3. Так? Тепер згрупуємо перші два члени, отримаємо 8n плюс 16 та плюс 3. З перших двох винесемо спільний множник 8. Це в нас буде 8. N плюс 16 поділене на 8 – 2 та плюс 3. Дивіться, перший вираз, перший член цього многочлена ділиться націло на 8, так як він містить множник 8. Але другий не ділиться націло. Це в нас буде остача. Тобто, при будь-якому натуральному n цей вираз, при діленні на 8, буде містити остачу 3, а отже він не ділиться націло на 8. Тобто не існує такого n, при якому цей вираз би ділився націло на 8. Вправа номер 579. Доведіть, що при будь-якому натуральному n значення виразу ділиться націло на 7. Давайте представимо цей вираз у вигляді многочлена. По-перше, бачимо, що 9n мінус 4 на 9n плюс 4 – це добуток різниці та суми. Тобто використаємо формулу скороченого множення. Це в нас буде 9n піднесено до квадрату, 81n квадрат, мінус 4 піднесено до квадрату – 16. Мінус. Тут ми не можемо використати формулу скороченого множення. А отже, просто перемножимо многочлен на многочлен. 8n на 4n – 32n квадрат плюс 24n мінус 8n та мінус 6 плюс 30n плюс 45. Відкриємо дужечки, отримаємо 81n квадрат мінус 16 мінус 32n квадрат мінус 24n плюс 8n плюс 6 плюс 30n та плюс 45. Зводимо подібні доданки. У нас 81n квадрат та мінус 32n квадрат. Це в нас буде 49n квадрат мінус 24n плюс 8n. Це в нас буде мінус 16n. Мінус 16n плюс 30n буде плюс 14n. Та залишаються числа. Мінус 16 плюс 6 – мінус 10. Мінус 10 плюс 45 плюс
35. Тепер дивіться, давайте винесемо спільний множник, а це буде 7, кожний з коефіцієнтів кратний 7, за дужечки. Отримаємо 7, 49 на 7, 7n квадрат, плюс 2n, плюс 5. Дивіться, n – це натуральне число. У нас є спільний множник 7. А отже, цей вираз, так як у нас є множник 7, буде ділитися націло при будь-якому значенні n на 7.